Діана чекає повернення тата. Жінка розповідає, він потрапив у полон більш ніж 2 роки тому у Маріуполі. На жаль, зв'язку з ним немає. Листів ми від нього не отримували. Зі слів звільнених, стан здоров'я в нього не дуже. В нього проблеми з ногами, це відкриті гнійні рани. Моральний стан також не дуже, але ми сподіваємося, що він тримається так, як тримаємось і ми. Син Марини 3-й рік у полоні. Мати каже, 14 вересня 2024 року отримала інформацію від звільненого з полону побратима щодо стану її сина. Обмінений хлопчик був разом в камері із моїм синочком. Сказав, що тримається, дуже міцний хлопчик, що дуже чекає на обміна, щоб повернутися додому. Що отримував всі наші листи, ті, що ми писали, дуже сумує за нами, хоче поскоріше повернутися додому. Ольга розповідає, постійно бере участь у акціях нагадування про полонених. Тато дівчини потрапив у полон на Маріупольському металургійному комбінаті імені Ілліча, а дідусь під час евакуації з Азовсталі. За весь час отримала 1 листа від тата. Каже, іноді якусь нову інформацію про її рідних розповідають звільнені з полону. Їх перевозять часто, умови нелюдські, б'ють, дуже важко. Але кажуть, що мої тримаються, не падають духом, вірять в обмін і чекають, коли повернуться додому до своїх сімей. Тому і виходимо кожної неділі донести суспільству, що не всі ще вдома, що ми також потребуємо підтримки. Підтримки суспільства, щоб з нами також боролися за наших рідних, тому що вони захищали нас всіх, а виборюємо їх лише родини. Інспектор сектору превентивної комунікації Миколаївського районного управління поліції Андрій Євдокимов каже, участь в акції взяли 210 людей. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Героям Азовсталі! Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.